Прилуки молодіжні. Таку тематичну назву мав тренінг від громадської організації «Українська асоціація студентів», що цими вихідними об'єднав активну молодь, зокрема студентів нашого міста. Ініціатори заходу – відділ сім'ї, молоді та спорту та активна молодь міста не приховують. Ідея такої цікавої зустрічі виникла давно. Цілий рік в мене була ідея створити якийсь форум для розвитку молоді. І от нарешті настав цей день, коли наш захід побачив світ. Я знайшла в соціальних мережах Анну Арсененко, потім Анна скомунікувала з Панасенко Оленою з відділу молоді. Ми зробили такий класний захід. Ми запросили спікерів, в нас дуже важливі теми. Тож у неділю 7 квітня в Центрі творчості дітей та юнацтва молодь розглядала вкрай важливі та актуальні для них питання, а також переймала досвід колег. Прилуки я приїхав для того, щоб навчити молодь змінювати своє місто. Я хочу, щоб молодь не говорила, що в нас поганий уряд. Я хочу, щоб молодь не говорила, що у нас погані бізнесмени. Я хочу, щоб молодь навчилася спілкуватися з бізнесом, з владою, між собою, для того, щоб вони могли якісно впливати на зміни в цій країні. Я хочу, щоб вони стали лідерами. Я хочу, щоб вони стали рушієм змін. Вони приїхали до нас із тренінгом щодо лідерства, захисту прав студентської молоді, щодо розвитку молодіжної політики в Україні і, зокрема, в Чернігівській області. Введення діловодства, що стосується молодіжної політики, і взагалі розказати нам такі базові принципи, хто ми, що ми і для чого ми, щоб ми могли свої ідеї, як молодь, втілювати у життя і сприяти їх реалізації. В ході тренінгу учасники розглядали питання лідерства, розвитку молодіжної політики в Україні та прилуках, приділила увагу захисту прав студентства та активній позиції молоді в сучасному суспільстві. Присутні виконували різноманітні вправи на виявлення лідерських якостей, працювали в команді та шукали механізми для реалізації своїх ідей.